Дворічна Ліза не відчуває ніг. У її мами складний перелам передпліччя, у тата осколкові поранення. У Львові медики рятують цілу сім'ю з Бахмута, яка постраждала від російських обстрілів у переддень евакуації. Уламки від їх ракет прилетіли до будинку просто під час вечері. З-під завалів сім'ю врятували сусіди. Про цинічність окупантів і боротьбу за життя у сюжеті Олександра Стасишин. Їхній рідний Бахмут нещадно обстрілює окупант, нищить щораз більше житлових будинків. До жовтня ця сім'я ще сподівалась на чудо, та обстріли не припинялись. Коли не стало ані світла, ані тепла, а їжу довелось готувати на вулиці, вирішили евакуюватись. Завадив черговий обстріл. Залетів снаряд. Ми не упали, я накрила дитину, муж нас накрив. Я швидше встала. Ребенок у мужа на руках, муж без сознания. Кое-как встала, оторванная полукисть. Ну, что, ну, все равно поднялась я кое-как. Потом парни бегали с фонариками. Я попросила, забрали ребенка, забрали мужа, привели в подвал, потому что начался полностью обстрел именно домов. До лікарні поранену сім'ю відвезли українські військові. Спершу кілька операцій у Дніпрі, далі евакуаційним поїздом до Львова. Давай вдох отак. Оп. Коп. Оп. Коп. З тіла Павла витягли осколки. Інні укріпили руку. В неї була важка черепно-мозкова травма. Був багатовідламковий сегментарний перелом обох кісток передпліччя. Хворій було проведено два оперативних лікування. Перше, ми зробили ремонтаж апарату зовнішньої фіксації, а опісля зняли апарат зовнішньої фіксації і засинтезували дві кістки передпліччя пластинами та гвинтами. Дворічній Лізі дісталось найбільше. Через осколок в попереку вона не відчуває ніг. Пересувається лише на інвалідному візку. З малечею працюють реабілітологи. Ми її ставимо на ножки, ножки не тримають. Ну, тобто, коли я піднімаю, одразу згинаються ножки. Чуть-чуть є легенькі відчуття пальчиками. Якщо провести, вона так чуть-чуть трошки рухає, та й все. Не може ні зігнути, ні розігнути. Потрібен час. Може навіть до року часу. Поки родина боролась за життя, їхній будинок у Бахмуті росіяни обстріляли вдруге. Він буквально склався, немов картковий. Та подружжя вірить, найстрашніше позаду. Лише сподіваються, що Ліза не запам'ятає пережите. То там загорівся, то там загорівся, там попала, там попала. Ну, як би сказати, нічого хорошого. Жив город, жили люди, якби, як життя була. Тепер її нету. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вєжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.